Національні змагання у Хмельницькому відбуваються без глядачів та з дотриманням карантинних норм кількості людей в зачиненому приміщенні. У понеділок – другий день чемпіонату України з класичного жиму лежачі. Змагаються юніори і юніорки, спортсмени від 19 до 23 років, власна вага яких – від 83 кілограмів до понад 120. Учасники здійснюють три спроби і замовляють спочатку меншу вагу на штанзі. Найменша в першому раунді – 100 кілограмів, найбільша – 200. Вагу у 2 центнери вижимає 19-річний атлет із Кропивницького з масою власного тіла менше 83 кілограмів Володимир Тетюшкін. У другому раунді кожен учасник замовляє більшу від попередньої ваги від 5 до 10 кілограмів. Володимир Тетюшкін оголошує про бажання встановити рекорд України. Спортсмен замовляє вагу 207,5 кілограмів і виконує вправу та встановлює національний рекорд серед юніорів. Та на цьому атлет не зупиняється. У третьому раунді він оголошує, хоче вижати 212,5 кілограмів та встановити новий рекорд. Ця вага теж підкоряється Володимиру, тож він чемпіон України в вазі до 83 кілограмів і абсолютний чемпіон України серед юніорів. Хлопець каже, до чемпіонату та встановлення рекордів готувався щоденно не менше року. Звичайно, планував. Проводилася велика підготовка, щоб пожати таку вагу. Приблизно рік. Була програма, за якою я займався. Поки в області немає суворих заборон, то ми тренуємося. Пощастило. За його словами, у класичному жимі лежачі 212,5 кілограмів – його найкращий результат. Так і жав 212,5 кілограмів. Саме більше, що я брав, це в екіпіровці 270 кілограмів. Володимир побив попередній рекорд України, встановлений Володимиром Сатуряном у 2018 році на 7 кілограмів. Президент Хмельницького обласного підрозділу Федерації пауерліфтингу України Вадим Воронецький каже, з числа учасників з Хмельниччини теж можуть бути рекордсмени. Чекаємо, що чемпіонка світу, наша землячка Тетяна Щавінська, буде мати надію, що теж сьогодні порадує нас з чемпіонським титулом і новим рекордом України. Із його слів, у чемпіонаті вдало виступили спортсмени наймолодшої вікової групи від 12 до 18 років. У командному заліку наші дівчата стали чемпіонками, а юнаки зайняли друге почесне місце. Уже по результатам тим, що показано, то Хмельницький є також в лідерах. Сильна школа, ну, Донецька, Харківська, Київ, Івано-Франківська, Львівська. Нагадаю, в чемпіонаті України змагаються спортсмени всіх вікових категорій. Змагатимуться вони до п'ятниці включно. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.